Хмельничанка Людмила Шатега до подібної акції доєднується вже не вперше. Жінка каже, такий мітинг у вихідний день буде ефективніший. Що в нас є газ, електроенергія, я вважаю, що все у нас добувається і воно має бути для наших людей по доступним цінам. Я думаю, що в робочі дні мітинги, напевно, що важче буде зібрати, тому що люди на роботі. Учасник мітингу Віктор Галущак вже на пенсії. У результативність таких заходів не вірить. Проте іншого способу протесту він не знає, розповідає чоловік. Це навіть не мінімальна, це гробова пенсія 1769 гривень. Повинні ще сплачувати такі ціни за газ, за електроенергію. Це чи не єдиний спосіб заявляти про свою незгоду, свій протест. Наскільки їхня ефективність, судячи з того, що скільки вже мітингів в Україні проводилось, майданів. Організатор мітингу – хмельницький підприємець Віктор Вікарчук – говорить, що подібні мітинги проводитимуть і надалі. Ми будемо продовжувати це робити. Хвиля дуже серйозно нарощується на території України. В понеділок починається по всій Україні. Десь до 120 міст зголосилися провести страйки антитарифні. Наступний етап виступів проти тарифів. За словами Віктора Вікарчука, мітинги біля Верховної Ради. Треба їхати до Києва однозначно, тому я давайте ми, щоб відновили активність людей, щоб люди проснулися. Ми спочатку тут відпрацюємо. Щонеділі ми будемо сюди 12-й годині виходити. Я впевнений, що наступного разу буде маса людей. Запланована акція протесту проти збільшення тарифів була на 12-ту годину. Розпочалася о 12:15. Розповідає арешниця міського відділу поліції Людмила Берестовська. Працівники Хмельницького районного управління разом з працівниками управління патрульної поліції забезпечували охорону публічної безпеки і порядку під час мирного мітингу на Майдані Незалежності. Участь у мітингу прийняло близько 70 чоловік. Захід завершився о 13:20 без порушення публічної безпеки та порядку. За словами організаторів, на головній площі міста підтримали акцію 300 осіб. За нашими підрахунками – 150 учасників. Андрій Гуменний, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.